Менш ніж за 2 роки країни ЄС мають повністю позбутися одноразового пластику. Відповідний законопроект схвалив Європарламент. Під забороною опинилися всі вироби, яким можна знайти альтернативу. Зокрема, посуд, соломинки для пиття та ватні палички. За підрахунками екологів, саме такі предмети становлять 70% усіх пластикових відходів. І хоча ЄС не був найбільшим джерелом забруднення у світі, дипломати вважають, ці дії слугуватимуть взірцем для інших країн.